Субота. Набридло сидіти вдома? Вирушайте у мандри з Дмитром Комаровим, і ви побачите, як видобувають коштовне каміння у провінції Ратанакірі. А твоя жена? Вона все, мабуть, в бриллянтах, в топазах. І як живуть стародавні племена у 21 столітті? І пусть електричество вам проведуть, тому що сложно без електричества. У суботу о 10:10 світ на виворіт. На 1+1.